З нагоди професійного свята у п'ятницю 3 вересня у фоє кіноконцертного комплексу зібрали представників сильної спільноти підприємців. Аби відзначити кращих представників даної сфери за багаторічний вклад, невтомну працю, кращу бізнес-ідею та чисельні здобутки в професійній діяльності. Того ж дня презентували відкриття туристично-інформаційного центру міста Славутич. Затишний офіс розмістився на базі кіноконцертного комплексу. В невеликому ошатному приміщенні фахівець ТІЦ Христина Бєльченко познайомила присутніх з послугами, що надаватимуться гостям та жителям міста. Зокрема, тут ви зможете замовити туристичні маршрути по місту та регіону, домовитись про екскурсію містом, отримати безкоштовну карту Славутича чи консультаційні послуги щодо закладів харчування, проживання та руху громадського транспорту нашого міста. Чи, до прикладу, придбати сувенірну продукцію з брендингом Славутича, таку як чашки, годинники, світшоти та багато іншого. Серед туристичних маршрутів ТІЦ – тури вихідного дня до Славутича, велотури містом та регіоном, які є найбільш популярними серед туристів, маршрути в зону відчуження, екскурсійні тури до Любича та спільні туристичні маршрути з містом Чернігів. Робота туристично-інформаційного центру спрямована на збільшення потоку туристів, розширення туристичного напрямку в місті та поліпшення іміджу Славутича як туристично-привабливого об'єкту. Новий сучасний офіс обов'язково матиме успіх в роботі і винесе туризм Славутича на новий, більш сучасний рівень. Одразу після презентації підприємницьку спільноту запросили знову ж таки до фоє кіноконцертного, де від імені усієї Славутицької громади їх привітав заступник міського голови Віктор Шевченко. Щиро вітаю всіх з святом громади, не тільки частини мешканців нашого міста, які ведуть класну справу, працюють якимсь чином дотичні до бізнесу, а все наше місто з ним підприємця. Ми без сумніву сьогодні розуміємо, що підприємницька діяльність є однією з вагомих сфер діяльності всієї громади. Саме підприємці створюють нові робочі місця, забезпечують існування тих робочих місць, які є, наповнюють бюджет, а саме з бюджету фінансуються і соціальні програми, які реалізуються в місті. Хотів би привітати ще підприємців з тим, що ви маєте можливість вести свою справу, свій бізнес в одній із кращих громад України серед малих і середніх громад з населенням до 150 тисяч населення, адже за результатами всеукраїнського рейтингу інституційної спроможності і сталого розвитку громад Славутич посів серед більш як 1400 громад третє місце. А громади оцінювались за 40 критеріями. Там є готовність громади і активність громади до змін, до покращення життя, рівень співпраці влади, бізнесу і громади, наявність стратегічних цілей, стратегічних документів. Тобто ми не можемо сказати, що ми цей рейтинг замовляли, так нас оцінюють зовнішні експерти. То дійсно можна привітати і підприємців, тому що дуже великий внесок саме ваш в результати Славутича у цьому рейтингу. Саме в цьому році ми з міським головою і з структурами підтримки підприємництва, які діють в місті, все ж таки хотіли зосередитись на людях, які в умовах ризику невизначеності прийняли рішення започаткувати власну справу. І саме подяки від міського голови, а це подяка від всієї громади, тому що міський голова представляє всю громаду, подякувати саме цим підприємцям. Ну, за виключенням окремих підприємців, які
протягом багатьох років ризикують, протягом багатьох років переживали ці ситуації, коли невідомо, буде завтра існувати бізнес чи ні. І тому перша подяка від Київської обласної ради товариству з обмеженою відповідальністю «Таурус Квадро». 10 років мужня і успішно Валентина Васильівна працює на своєму ринку, в своїй ніші. Я хочу подякувати дійсної раді підприємців, які ініціювали подання нашої кандидатури «Таурус Квадро», і міській владі, і фонду підтримки підприємництва, агентству регіонального розвитку. Дійсно, працювати в місті Славутичі – це дуже чудово, тобто зручно, дуже комфортно, дуже спокійно. Але ринок є ринок, і ринок диктує свої правила, але нам вдалося 10 років в сфері інформаційних технологій працювати і створювати робочі місця для молоді. Тому, хто не знає, що в місті Славутичі є компанія, що розробляє програмне забезпечення, що вона надає робочі місця для молоді, будь ласка, знайте про нас. Через 2 тижні ми починаємо стажування для молоді Славутича, яка бажає працювати в інформаційній технології. Запрошуємо і розповідайте про те, що в Славутичі є навіть такі підприємства. Дякую. Дякую вам, Валентина. Кращі з кращих отримали грамоти і подяки з нагоди професійного свята. Це свято встановлено, щоб відзначити важливу роль підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні, вирішенні соціально-економічних проблем та визнання його впливу на формування, становлення та розвиток національної економіки. Приватне підприємництво – нелегка справа. Без приватного бізнесу важко уявити будь-яку галузь економіки. Тож варто пам'ятати, що приватні підприємці, які працюють в нашому місті, це ті, хто бере на себе відповідальність, поповнює міський бюджет, є меценатами та спонсорами, створює робочі місця та сприяє процвітанню міста. Тож нехай їх бізнес зростає, прибутки примножуються, збільшується добробут, і їм вдається поєднувати безліч професійних справ з буденними турботами про рідних та близьких.